Це найбільша грязя лікарня в Україні – курорт Куяльник. Через рік ми повернулися, щоб подивитись, в якому стані перебуває Куяльницький лиман зараз. Звідси видно, що вода у Куяльнику відступила, а сіль щільно вкрила узбережжя. Посуха цієї весни сприяла тому, що сіль у лимані з'явилась вже всередині червня. Минувавши будівлю санаторію імені Пирогова, підходимо до водойми. Вже на місці помітно, як змінився рівень води у лимані. Не дивлячись на те, що минулого тижня в Одесі пройшли рясні дощі, рівень води у Куяльницькому лимані продовжує знижуватись. Минулого року ми тут були, і рівень води досягав десь 40 сантиметрів. Зараз він 10. Колись лиман відокремився від Чорного моря піщаним пересипом. З часом в ньому утворився щільний соливий розчин – цілюща ропа, збагачена мінералами. Куяльницька грязь зараз лучше, ніж мертве море. Там, по-моєму, 34-36 мікроелементів не содержить. На глибокому проникненні впливає на костну структуру організму. Ну, в принципі, звісно, мишці теж можна мазати. Скільки дощів було, скільки зими було. Видите, все впитывается. Раньше он сам себя впитывал, сколько нужно, в дно уходит, да? А остальное остается на поверхности. Раньше глубины были по пояс, по грудь. А сейчас идешь метров 200-250. Максимально он будет выше колен. Вже багато років лиман рятують від обмеління. Багато розмов, обіцянок та планів. Два роки тому чиновники та деякі екологи хотіли наповнити його морською водою. Хоча інші фахівці переконані, такі дії не на користь лиману. Повинні були трубу пролити по занавці сюди, але це буде лужа, наповнена водою, тому що состав морської води і состав ропи все-таки по-разному. Це розуміють всі. Природне живлення лиману від річки Великий Куяльник перекрито очеретом, піщаними кар'єрами та штучними ставками. Якби розчистити русло, лиман зміг би наповнитись водою. Під верхнім шаром мулу Куяльника є вода. Якби цю грязь збирати, наприклад, у промислових масштабах, це допомогло б її звільнити. Цього літа на сайті санаторію тривожне повідомлення. Наразі в Одесі все спокійно. Ми, як і раніше, приймаємо гостей з усіх куточків світу. Але гостей небагато. На лиман приїжджають в основному одесити, лікуватись та влаштовувати фотосесії. А на території санаторію тимчасово розселили військових з Криму. В іншому ситуація з лиманом практично не змінилась. Рівень води продовжує падати, а узбережжя вкриватись білою сіллю.